22 червня 1941 року – одна з найтрагічніших сторінок історії країни. День початку німецько-радянської війни, яка забрала життя майже кожного п'ятого українця. Для їх нащадків це день скорботи та вшанування пам'яті жертв війни. В цей день українці несуть квіти до меморіалів та братських могил. Ми не маємо права забувати ні одну життя, яка була віддана во ім'я нас, во ім'я всього світу. В цей трагічний день ми повинні згадувати всіх тих, хто ціною своєї життя спас світ і очистив його від нацизму. Знаю і впевнена в тому, що народ, який забуває своє прошлое, не має майбутнього. Ми повинні пам'ятати о нашому прошлому, повинні пам'ятати всіх героїв і освободителів наших. Вічна слава, вічна пам'ять. За підрахунками істориків, Україна не тільки серед колишніх радянських республік, а й з усіх країн світу зазнала найбільших втрат за роки тієї війни. Загинуло майже 10 мільйонів українців, з них більше половини – цивільного населення. Ще 10 мільйонів залишились без даху над головою. На цілковиті руїни перетворили 700 міст та містечок. 30 тисяч сіл були майже стерті з лиця землі. Сьогодні во всіх районах нашого міста будуть зажжені вічні вогні в пам'ять о тому, что произошло в 1941 году, в память о тех людях, которые отдали свои жизни за победу, за то, чтобы мы сегодня могли свободно жить, трудиться. И мы всегда будем помнить их подвиг не только на фронтах, но и в тылу. Мы всегда будем чтить их память. У 2011 році Верховна Рада України затвердила обов'язкову хвилину мовчання за загиблими у війні. Рівно о 10 годині 22 червня. Олена Мухіна, Олексій Правицький. Цей день.